Зараз у фактах 5 українських військових поранені. За минулу добу на сході ворог не припиняє обстрілів. Дивіться ранкове включення з фронту. Тероризм – складова державної політики Кремля. Постійний представник України в ООН Володимир Єльченко там вщент розтрощив Росію. Вийти на рівень ЄС та НАТО і повернутися до Будапештського меморандуму. У фактах аналіз програми «Свобода слова». Озеросвітязь на межі екологічної катастрофи. Перли на Волині, швидкоміліє. Вода подекуди відійшла від берега на 100 метрів. Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Головні ранкові факти середи. І починаємо з передової. Серед наших вояків 5 поранених та 4 травмованих. Так минула доба. Окупанти відкривали вогонь 27 разів. Водночас знищено 3 найманців. Останню інформацію з фронту нам розкаже Тетяна Наконечна. Добрий ранок, Петре. Майже удвічі побільшало ворожих обстрілів на фронті. 27 разів окупанти відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Маємо аж 5 поранених військових, ще 4 зазнали бойових травмувань. На щастя, обійшлося без втрат. А ось у загарбників 3 убитих та стільки ж поранених. Окрім стрілецької зброї, російські найманці гатять із забороненого важкого калібру мінометів та артилерійських установок. І вже від початку цієї доби військові зафіксували 5 вогневих атак по своїх укріпленнях. Простреливають, стріляють, провоцирують в основному. Ну, на провокації не ведемося. Перепадає від російських найманців і мирним жителям. Напередодні ми побували у селищі Новгородське. Воно розташоване на лінії вогню. Днями окупанти вгатили по цивільному кварталу із великокаліберного утьоса. І ось ви можете бачити згарище. Це все, що лишилося від сараю, літньої кухні, бані та сіносховища. Благо, люди не постраждали. Вогонь прибігли гасити військові, бо рятувальники сюди просто не доїхали. Прибуркати стихію було дуже непросто, бо у селищі більше місяця немає води. Восени ми приїхали в наша водовозка, і наші хлопці прибули, і вони нас затушили. Не вистачило води, ми не могли з окопів пробратися сюди, бо дуже-дуже плотно накривали, і після того ми їм затнули. Вони почали, ми їх просто швидко залишили. І станом на ранок це вся інформація від мене. Зараз вирушаємо на позиції і вже більше розповімо у наступних випусках фактів. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. Тероризм – складова державної політики Росії. Про це вкотре нагадав міжнародній спільноті постійний представник України при ООН Володимир Єльченко під час виступу на відкритих дебатах Ради безпеки ООН на тему «Зв'язок міжнародного тероризму та організованої злочинності». Україна й далі зазнає таких наслідків, випираючись російській гібридній агресії вже понад 5 років, наголосив Єльченко. І нагадав, перекидання відповідальності, маніпуляції та пропаганда, втручання у внутрішні справи держав, розпалювання міжнародних конфліктів, постачанням зброї та фінансуванням тероризму, вбивство цивільного населення, зокрема і медиків – все це сучасний політичний курс Росії. Це слід не лише засуджувати, цьому потрібно протистояти та притягати винних до відповідальності, адже нинішня ситуація в Україні чітко доводить, що пристосування чи потурання окупанту лише ведуть до подальшої агресії, додав український дипломат. Новий план для активізації перемовин у нормандському форматі запропонував міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак, який нині головує в ОБСЄ. Про це він повідомив під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ 57 країн ОБСЄ. Україну представляв постійний представник при міжнародних організаціях у Відні Євген Цимбалюк. Усіх подробиць Лайчак не повідомив та зазначив, що, зокрема, план передбачає розведення сил у районі Станиці Луганської, розмінування та відбудову інфраструктури. Про зустріч на найвищому рівні говорити рано, однак перемовини на рівні експертів відбудуться вже найближчим часом. Україна – наш пріоритет. Ми підтримуємо політичний процес, який дає змогу продовжити роботу в нормандському форматі. Ми також намагаємося зменшити страждання простих людей. Разом із колегами ми розробили план з 9 конкретних кроків, який допоможе зміцнити довіру. Він отримав підтримку Москви та Києва. Водночас деякі українські політики вважають, що задля стабільності та перемоги України треба повернутися до Будапештського меморандуму, а стандарти якнайшвидше привести до рівня ЄС та НАТО. За дискусією стежила Наталя Жуковська.
Будапештський меморандум, згідно з яким Україна відмовилася від ядерного озброєння, в обмін на гарантії безпеки потрібно використовувати. Це допоможе вирішити питання деокупації Криму та відновлення миру на Донбасі. Про це лідер партії «Сила і честь» Ігор Смишко заявив під час ефіру програми «Свобода слова». Заявити, що поки нам не будуть відновлені наші де-факто гарантії згідно Будапештським меморандумом, ми можемо почати розглядати питання про вихід із договору про без'ядерний статус України. У нас є технічні можливості. Лідер радикальної партії Олег Ляшко повідомив, у Палаті представників Американського конгресу представлено проект закону, який передбачає розширення оборонної допомоги і надання Україні статусу особливого військово-політичного союзника США. Далі справа за двома президентами. Я дуже сподіваюся, що під час найближчого візиту Зеленського до Сполучених Штатів і його зустрічі з президентом Трампом питання про надання статусу для України особливого союзника буде піднято і вирішено. Це вже відповідальність Зеленського, тому що рішення приймають два президенти. На думку лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, Україна повинна зробити все, щоб через 5 років вийти на рівень розвитку країн ЄС та НАТО. Для цього новий парламент і уряд мають розробити стратегічний план модернізації країни. Хтось вважає, що це місія неможлива, а я кажу, mission possible, можлива і повинна бути. Нам не треба ходити просити в НАТО, Європейського Союзу, дайте нам план, ПДЧ, переговори і так далі. Це треба нам, нашій країні. І цей план повинен бути системним, стратегічним і людяним. Говорили під час ефіру і про ефективність децентралізації. На думку лідера партії «Об'єднання самопоміч» Андрія Садового, реформа спрацювала лише у містах-мільйонниках. Якщо говорити про невеликі міста, їх до 30%, вони жодної гривні від податку подохідного не мають, вони живріють. На моє переконання, до всіх міст в Україні має бути однакове ставлення, і держава має банально не заважати. В опозиційному блоці закликають залишити в містах більшість податків. Олександр Вілкул запропонував вирішувати на місцевому рівні також мовні і культурні питання. Пусть кожен регіон на місцевих референдумах сам приймає рішення. Какие праздники праздновать, какие памятники ставить и на каком языке учить детей. У нас нет языковой проблемы. Яка позиция в таком випадку державної мови? Український язик являється государственним. Говорили і про парламентські вибори. У всеукраїнському об'єднанні «Свобода» побоюються реваншу проросійських сил. Оскільки в нас не відбулося реальної люстрації в Україні, правдивого очищення влади, вся ця московська наволоч позалазила в нірки, і вона просто вичікувала отого моменту, щоб іти і атакувати. Впродовж ефіру глядачі у студії відповідали на питання, чи стане новий парламент стабілізуючим фактором Україні. Приблизно порівну поділилися відповіді у студії. 47% сказали так, 53% – ні. Серед інтернет-аудиторії песимістів виявилося більше. Там тільки 37% покладають надії на парламент. Наталя Жуковська, факти ICTV. 4 головних митників на заході України звільнив напередодні пізно ввечері виконувач обов'язків голови Державної фіскальної служби Олександр Власов. Кадрові зміни зачепили Львівську, Закарпатську, Чернівецьку та Волинську області. У суботу під час наради фіскалів в Ужгороді президент Володимир Зеленський закликав керівників митниць західних регіонів власноруч написати заяви на звільнення протягом 2 днів. Президент наголосив, очільники не зробили жодного кроку, щоб побороти потік контрабанди через кордон. Спортивний Миколаїв став заручником чиновницьких забаганок. Уже 2 роки влада міста прохай Міністерство освіти передати їм на баланс стадіони, фехтувальну залу і мають на те право, бо на будівництво було витрачено, зокрема, і 40 мільйонів гривень з міського бюджету. Сам стадіон готовий на 98%, але ще досі не зданий в експлуатацію, а зала прийнята з непрацюючою системою кондиціонування, протікаючим дахом і будівельними недоліками. У міністерства свої аргументи. Чесно говоря, жартуватимось. Неодноразовий чемпіон України з фехтування Данило Ткач після півгодини тренування з рапірою виснажений. На вулиці плюс 30 і стільки ж у спортивній залі. Юні фехтувальники у костюмах з кевлару обливаються потом і непритомніють. У приміщенні, збудованому 2 роки тому, дотепер не працює система охолодження повітря. Дах тече. В тренерських була вода і в залі. Тобто, якась проблема з кришею була. Коли тече криша, якісь ємкості підставляються, щоб не було луж в залі. Інженер спортивної школи показує незадовільну роботу будівельників. Покриття даху нещільне. Незакончені роботи, пусконаладочні роботи не виконані взагалі. Не заправлена кондиціонерна установка. Труби, не варені стики, бачите? Заправляти його не можна вже.
Система кондиціонування не працює, а от акт про прийняття підписали, незважаючи на численні недоробки. Тож претензії будівельникам уже не висунеш. А щоб охолоджувальна система запрацювала, потрібно додатково 150 тисяч гривень. Незрозуміло, хто їх виділятиме. Зала – власність Міністерства освіти і науки, хоча будували, зокрема, і коштом міста. Думали, що все це наші школи, там, пусть не школи, пусть вони принадлежать городу, да? А в итоге оказалось, что это так, мы здесь все делаем, вот благоустраиваем, садим, тут будем стрижем, то делаем, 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 а непонятно. Завтра нам дадут под зад и скажут, идите, здесь земля не ваша. Така ж ситуація і на розташованому поруч стадіоні. Кілька років той стоїть недобудований і не зданий в експлуатацію. Держава не розрахувала за будівництво. Підрядник дозволив тренування і проведення матчів з футболу першої ліги. Штучне поле задовільне, але дах адмінкорпусу тече. Два роки обласна і міська влада просять Міністерство освіти передати спортивний комплекс, стадіон і фехтувальну залу на баланс Миколаєва. Комплекси юридично поділені якби на дві складові. Перша складова – зданий фехтувальний зал, де ми зараз орендуємо за 4 тисячі гривень в місяць у фонду державного майна. І там наша відповідальність, там є договір оренди. По недобудові треба ще підписати відповідні документи. У Міністерстві освіти кажуть, фехтувальний зал передали місту в оренду за невеликі гроші. Стадіон не здали в експлуатацію через неправильно оформлені документи. Передати на баланс міста побоюються, адже тоді замість спортивних шкіл там можуть з'явитись торгівельні центри або ж багатоповерхівки. Сьогодні ми віддаємо власність, завтра там буде торгівельний центр. Поки ми передаємо в оренду там, з цільовим призначенням використання для заняття дітей, для заняття спортом. Окей. Земельна ділянка нікуди не дівається. Поки міністерство і міська влада висувають претензії, юні спортсмени тренуються у спеку. І кажуть, якщо кондиціонування налаштують, то можна проводити і всеукраїнські змагання. Адже приміщення хоч і з недоліками, але відповідає міжнародним стандартам. Олена Горячева, Олена Астахова, Даніл Сліш, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Ну, до речі, саме про міжнародні стандарти ми зараз поговоримо з нашим ранковим гостем, міністром юстиції Павлом Петренком. Доброго ранку. Доброго ранку. І мова, звісно, наразі не про будівництво, а про покращення послуг для українських громадян. От напередодні ви запустили разом з прем'єр-міністром, презентували систему онлайн-реєстрації товариств. Як вона працює і що це взагалі? Нагадаю, що, в принципі, одним з пріоритетів роботи уряду Володимира Гройсмана є цифрова Україна. І на сьогоднішній день на урядовому порталі діють 120 активних електронних послуг, серед яких і реєстрація підприємців фізичних осіб, яка працює вже два роки. І вчора ми разом з Володимиром Гройсманом презентували новий сервіс, надзвичайно затребуваний. Це реєстрація товариств з обмеженою відповідальністю. Фактично, онлайн можна протягом декількох хвилин зареєструвати компанію в Україні. Ми маємо самий передовий фактично формат реєстрації компанії. Зараз це 1,2 мільйона українських підприємців, які працюють в форматі товариств з обмеженою відповідальністю. Крім того, що можна зареєструвати компанію, можна так само перевести вже діючу компанію в онлайн-режим. Тому я всіх запрошую на сайт Міністерства юстиції, в онлайн-будинок юстиції, або на урядовий портал нашого уряду, уряду Володимира Гройсмана. Користуйтесь цією послугою. Буквально за менше ніж добу ми бачимо, що вже 100 електронних кабінетів відкрили. Тобто це ті громадяни, які хочуть зареєструвати бізнес за абсолютно європейським стандартом. До кінця року ми маємо план, що ще 50 сервісів буде доступні онлайн фактично. І це наше завдання, як українського уряду, уряду Володимира Гройсмана. Проблем з реєстрацією немає. Немає. Дуже просто. Три кроки. Перший крок – це ідентифікація. Ти себе ідентифікуєш через Mobile ID або через електронний цифровий підпис. Друге – заповнення анкети. Дуже просте. І третє – це підписання документу в електронному форматі. І ти вже є власником товариства з обмеженою відповідальністю в Україні. Ну, тобто країна онлайн вже давно працює, попри заяви політиків, що її треба зараз робити. Треба продовжувати цей процес, але насправді ми рухаємося до цифрової України, і це наш пріоритет як уряду протягом останніх трьох років. Ну, я так розумію, що це не остання і не перша онлайн-новація. Буквально тиждень тому ви презентували онлайн-калькулятор для розрахунку тарифів на теплопостачання, на тепло. Так. І, зокрема, розкрили реєстр теплопостачальників. Що це дало, які результати є? Значить, по-перше, нагадаю українцям, що з 26 червня уряд прийняв рішення за пропозицією Володимира Гройсмана встановити граничні ціни на тепло і тепловоду. Це 1400 гривень за 1 гігакалорію. По всій країні це означає, що ви не будете переплачувати ані копійки більше по вашим платіжкам. Це зниження десь на 15-20, а в деяких містах на 40% вартості тепла і теплої води. Так само ми, як і обіцяли, ми оприлюднили реєстр теплопостачальників, він є в
електронному форматі на сайті уряду і Міністерства юстиції. Тут інформація про власників, директорів і тих, хто контролює ці компанії. Зараз відбуваються масові перевірки контролюючими правоохоронними органами цих фактично місцевих постачальників. Серед них є і офшорні компанії. Прем'єр-міністр дав доручення, щоб до 1 вересня оприлюднили інформацію по перевіркам і притягнули відповідальності тих, хто фактично маніпулював з тарифами. Крім того, ще раз повторю, українці не повинні платити більше, ніж 1400 гривень за 1 гігакалорію. І на сайті уряду є електронний калькулятор. Ви можете порахувати свою чесну платіжку і тільки ту суму платити за тепло і тепловоду. Все інше ви не зобов'язані платити жодному місцевому теплопостачальнику. Це наш пріоритет. Я думаю, що ми доб'ємося того, що не тільки ціна буде чесною і справедливою на тепло і тепловоду, але ще покараємо тих місцевих теплопостачальників і місцеву владу, яка маніпулювала в попередні періоди з нашими з вами фактично платежами по комунальним послугам. Дякую за докладну відповідь. Дякую. На запитання і що завітали до нас сьогодні зранку. А ми йдемо далі. Дивіться у фактах. Озеро Світязь. На межі екологічної катастрофи. Перлина Волині швидко міліє. Вода подекуди відійшла від берега на 100 метрів. Безвихідних ситуацій не буває. Це доводять проекти фонду «Карітас». Там допомагають переселенцям адаптуватися до життя. 50 тисяч гостей та 25 топових українських зірок. Ми розкажемо, як розпочався найбільший фестиваль літа «Атлас Вікенд». Найглибше в Україні і одне з найпопулярніших серед туристів озер Світязь міліє. Це дуже помітно в урочищі Гряда, де вода від берега подекуди відійшла на майже 100 метрів. Відпочивальники жахнулися, коли приїхали, і закидали соцмережі вражаючими світлинами, на які часом без сліз і не глянеш. Уже четвертий рік, відколи озеро почало міліти, науковці називають одну причину – брак опадів, що живлять Світязь. І лише тепер взялися за ремонт гідротехнічних споруд, які роками стояли заіржавілі і до яких нікому не було діла. Найгірша ситуація в урочищі Гряда. Вода від берега тут відійшла подекуди метрів на 100, і рівень в озері помітно впав. Ситуація критична аж до сліз. Картина жахає не лише місцевих, а й відпочивальників. Ще рік тому ось тут діти ніжилися в хвилях озера. Сьогодні тут суша. Відпочивальники цьогоріч приїхали на Світязь і не впізнали цих місць. Соцмережі заполонили вражаючі фото обмілілого озера. Ну, пляж, вон там видно, де був пляж. А тут була вода скрізь. Серце болить, душа болить і взагалі не знаю, що далі буде. Де дівається озеро і хто взагалі чому. Про те, що Світязь втрачає воду, факти розповідали ще взимку. Найглибше озеро України вкрилося довгими піщаними косами. Та тоді науковці ситуацію критичною не визнавали і запевняли, що на літо озеро наповниться. Та тепер ще гірше. В першу чергу недостатньо опадів. Озеро Світязь живиться загалом двома чинниками. Це атмосферні опади, які складають близько 80% поповнення даного запасу води, і також підземними водами. Місцеві обмілінні Світязя частково пов'язують із розробкою крейдяного кар'єра в Білорусі, менш ніж за півсотні кілометрів звідси. Вся вода пішла туди, ґрунтові води починають туди йти, бо там висасують. І вони шукають, де легше пробитися. Регулювати рівень води в озері міг би шлюз, через який вода зі Світязя наповнює озера Луки і Перемут. Однак він старий, дірявий і давно не виконує свої функції. Тож нині канал просто перекрили мішками з піском. Можливо, його треба чуть підняти чи чуть опустити, щоб створити такі умови, щоб дійсно озеро Світязь було на довжному рівні, на якому воно природньо повинно бути. Такого різкого перепаду, щоб ми сказали, що от білоруси забрали воду. Такого ми сказати не можемо. Помітно втрачати воду озеро почало ще 4 роки тому. Та ніхто цим не переймався. Усі чекали опадів і запевняли, що інакше проблему не вирішити. Тепер, коли відпочивальники просто не впізнали перлину Волинського краю і піддали розголосу, чиновники нарешті взялися за проєкт із ремонту гідротехнічної споруди. З весни набирається повне озеро води. Ця споруда має закриватися, задаватися певний рівень води в озері. Коли води, ну, рівень падає в Світязі, значить ця вода дотікається, і вона припиняється, і вода далі по цьому каналі не йде. З проєктом не затягуватимуть, кажуть чиновники. Щойно буде готовий, стане відома сума на ремонт, і тоді візьмуться до роботи, щоб уже наступної весни втримати воду і не дати унікальному озеру зникнути. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».
На Прикарпатті презентували фотопроект про допомогу у, здавалося, безвихідній ситуації. Життя та адаптацію утікачів із зруйнованих та знищених війною на сході сімей. Їх сотні тисяч. Вони потребують матеріальної підтримки, але ще більше – психологічної, головне – інтеграції в громаду на обжитих місцях. Саме цим займається один із проєктів Карітасу. Діє він більше як 2 роки в 7 обласних центрах України і працює за підтримки польських колег. На Прикарпатті Кирило разом із матір'ю і дідусем. У чужому будинку живуть безкоштовно, платять лише за комунальні послуги. Вдома в Попасній, у них 4-кімнатна квартира, але повертатися туди втікачі не поспішають. Коли вдарили по місту, ну, всі 40 снарядів лягли по місту, зграда. І стекла повибивало, і повилітало все, і вистачає внука, і сюди до брата приїхала. А потім внук в школу пішов, і ми пішли, приїхали сюди. А додому хочеться. Я і мій батик. Це Микита, йому 9. 2014-го його батьки з 3 дітьми також втекли з Краматорська. Так, мама, це батик. Ремонтуємо хату. Усе це не просто світлини, це життя тисяч людей, які тікали від справжньої війни. Вони покинули рідну домівку в пошуках безпечного життя, проїхали сотні кілометрів. Мама обрізала виноград, я зараз прийшла зі школи і тут приїхали знімати. Тут показано, як я вчуся робити професіональний манікюр в свободне время. Тут я вчу уроки. Попри всі випробування, Даринка живе надією на краще. Відвідує музичну школу, театральний гурток і допомагає мамі відновити сімейну справу – козину ферму. Велике господарство у рідному Лутугиному на Луганщині довелося віддати за безцінь. Першу козу на новому місці придбали в кредит. Нині мають 10 дорослих та стільки ж маленьких. Козочка нам вийшла 2,5 тисячі. Для нас це були великі гроші, бо там в Луганську це найдорожча коза – 500. Я уїжджала, я давала коз даром. Лише матеріальна допомога проблеми не вирішить, тож в Україні діють центри, які допомагають таким сім'ям інтегруватися в нове для них суспільство. Справжня інтеграція, зміна починається десь тут і тут. Спочатку в самій сім'ї, коли нарешті батьки між собою починають говорити, коли батьки починають спілкуватися з дітьми, тоді ці батьки і діти починають спілкуватися між собою, зі сходу і з заходу. І тільки тоді ми можемо говорити про зміни в громаді чи зміни в цілому суспільстві. Польща під час військового конфлікту завжди підтримувала Україну. Лише на гуманітарні та соціальні місії передали на понад 80 мільйонів гривень. Їхні волонтери та психологи працюють на лінії розмежування, а ще допомагають утікачам інтегруватися в мирне, але чуже для них життя. Важлива і матеріальна допомога, і психологічна. Якщо матеріальна важлива тут і тепер, і з цим якось можна собі дати раду, то багато хто нехтував психологічною. І саме зараз багато від цього страждають. І, на жаль, відгукуватиметься це ще довго. Проект діє понад 2 роки у 7 обласних центрах України. За цей час допомогу отримали понад 6 тисяч родин. До різних проєктів та заходів долучилися майже 30 тисяч українців. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. 50 тисяч гостей та 25 топових українських зірок. Так розпочався найбільший фестиваль літа «Атлас Вікенд». Перший день традиційно називається Днем української музики. Серед хедлайнерів – Альоша, Мозги, Дідзьо, Настя Каменських, Унука, Скай, Павло Зібров та Софія Рутару. Третій рік поспіль, у перший вечір вхід безкоштовний. Цьогоріч організатори хочуть встановити рекорд – зібрати 600 тисяч відвідувачів за 6 днів свят. Дуже гарні враження, дуже приємно чути українську музику, сучасних виконавців. І ми дуже задоволені. Ну, от бачу, читаю, що українська тенісистка Ліна Світоліна не чергова перемога, так? Вітаю, Петре, абсолютно правильно. Про цю історичну подію ми поговоримо. Розпочнемо з новин з Італії. 4 медалями відзначилась напередодні збірна України, що виступає на Всесвітній універсіаді в Неаполі. Перше українське золото здобула Марина Бехроменчук. У секторі для стрибків довжину наша атлетка показала неперевершений результат – 6 метрів 84 сантиметри. В сріблому метанні молота з показником 74 метри 27 сантиметрів відзначився Сергій Регеда. Ще 2 бронзи на рахунку наших спортсменів у єдиноборствах. Ганна Антикова стала 3-ю в дзюдо, а Денис Вороновський святкував перемогу в бронзовому фіналі тхеквондо. Українська тенісистка Еліна Світоліна вперше в історії пробилася до півфіналу турніру серії Grand Slam. Таке досягнення українці підкорилося на найпрестижнішому трав'яному змаганні планети – Вімблдоні.
У чвертьфіналі Вімблдону Еліна Світоліна перемогла представницю Чехії Кароліну Мухову. У першому сеті українці вдалося відігратися, поступаючись 2-5, а в другому за аналогічного рахунку вже на свою користь. Ледь не втратила перевагу, але все ж довела матч до перемоги 7-5-6-4. У першому у своїй кар'єрі півфіналі турніру серії Grand Slam вона зійдеться з колишньою лідеркою світового рейтингу румункою Сімоною Халеп. Я очень рада, что я смогла сделать небольшую историю. И это очень, очень здорово, что это случилось здесь, в Умблдоне, так как Умблдон – это очень такой невероятный турнир большого шлема, где мне всегда хотелось хорошо сыграть, но никогда не удавалось. А ось Сімона Халеп повторила свій найкращий результат на Вімблдоні, вийшовши до півфіналу. Румунка у чвертьфіналі здолала опір китаянки Джан Чуан, яка раундом раніше вибила українку Ястремську. Китаянка добряче попсувала нерви Халеп. У першому сеті була близькою до перемоги, але Халеп змогла дотиснути її на тайбрейку. На другий сет Чуан не вистачило. Вона змогла взяти у румунки лише гейм 7-6-6-1. Я сповнена енергії і відчуваю себе дуже впевнено, коли виходжу на корт. Можливо, я зіграла один з найкращих своїх матчів на траві. Тому зараз я просто насолоджуюся моментом. У іншій півфінальній парі чешка Барбара Стрицова зійдеться з американкою Сереною Вільямс, для якої чвертьфінальний матч зі своєю співвітчизницею Елісон Ріск видався наднапруженим. Серена взяла першу партію 6-4, але програла у наступній з тим же рахунком. А у вирішальному сеті успіх вже був на боці Вільямс, яка дотисла Ріск 6-3. Степанюк, «Факти», ICTV. Київське «Динамо» здобуло перемогу в своєму четвертому товариському матчі на зборах в Австрії. Цього разу кияни влаштували розгром місцевому клубу «Цирль». Колосальна різниця в класі одразу далася в знаки. Беседін відкрив рахунок ударом головою. Трохи згодом Буяльський приклався з лівої за меж штрафного майданчика і дальній кут воріт господарів. А ще до перерви ДП на удотик оформив розгром 3-0. У другому таймі «Динамо» продовжило декласувати тірольців. Спершу Шапаренко завершив свій сольний прохід із центра поля забитим м'ячем. Остаточний розгром «Цирля» ударом з гострого кута встановив Піваріч. Перемога «Динамо» Київ 5-0. Свій наступний спаринг команда Хацкевича зіграє в суботу проти представника англійського чемпіоншипу Брентфорда. А завтра свій товариський матч на австрійських зборах зіграє чемпіон України Донецький «Шахтар». Гірники зійдуться з кіперським АПОЕЛом. Поки ж команда провела черговий тренувальний день у режимі відновлення після двох за день товариських матчів у виграних поєдинках з «Пролетером» та «Вольсбергером». Наставник «Шахтаря» Луїш Каштро задіяв фактично всіх своїх футболістів. Також до загальної групи повернувся Дентіньо, який відновлювався після ушкодження. Спарингом з АПЛом «Шахтар» завершить ігрову підготовку до старту нового сезону. Нагадаю, розпочнеться він матчем «Шахтаря» і «Динамо Київ» за Суперкубок України 28 липня в Одесі. Український вратар «Реала» Андрій Лунін вирушив із мадридцями на збори до Канади. Очікується, що Лунін після річної оренди в Леганесі здобуде шанс закріпитися в складі «Реала». А ось головні конкуренти мадридців «Барселона» офіційно презентували свого нового голкіпера. Роберто Мураро-Нету перебрався в Каталонію з Валенсії. Бразилець коштував 26 мільйонів євро. Ще 9 передбачень як бонуси. Угода розрахована на 4 роки, а клаусула становить аж 200 мільйонів євро. На прес-конференції президент Барси Хосе Марія Бартомео вручив 29-річному футболістові футболку з 13-тим номером. Ну, не вірять вони в забобони, ми теж не віримо, але о 12:45 факти правильно, не пропустять. Ми віримо тільки фактам. Дивіться факти о 12:45 і хорошого дня. На все добре.